тому році ми брали під 21% річних кредит, в цьому 0%. Це дуже гарна річ, 0%. Ми не будемо сплачувати кредити кожного місяця. Фермер із Бобринця Юрій Крудько напередодні оформив пільговий кредит. Пояснює, нульовий відсоток сплати компенсує втрати через відсутність експорту зернових. Експорт в нашій країні зупинився, майже зупинився, бо можна відправляти продукцію лише автотранспортом або залізницею. Морпорти, на жаль, ми знаєте, закриті. Закриті ким? Росією, Путіним, і не можемо ми прорватися, не можемо зараз відправляти нашу продукцію на експорт. Експортується, загалом лише 20% від того, що ми відправляли раніше морпортами. Коштів не вистачає. І цей кредит, він надає нам можливість кормити навіть тих 70 сімей, 70 робочих, які працюють в нас. Ми можемо зараз купити солярку. На складі зберігає соняшник для посіву, який купили наприкінці року. Каже, його не вистачить, буде докупляти. На 400 гектарів насіння соняшнику. На ці кредитні кошти ми зможемо закупити насіння для майбутнього врожаю. Ми купуємо насіння соняшника, кукурудзи та посівмат гречки. Ми збираємось посіяти 1500 гектарів соняшника, 300 кукурудзи і 100 гречки. Я певен, що ми переможемо, ми встигаємо попрацювати в територіальній обороні і попрацювати на полях. Спочатку воєнного стану в Україні почала діяти державна програма підтримки аграріїв. Відповідно до цієї програми ми кредитуємо агросектор з державною гарантією під 0% річних. Тобто сьогодні аграрії, які ведуть прозоро свій бізнес, кінцеві бенефіціари, які не є із країни-агресора, а крім того, той аграрій, який має в обробітку землі більше 100 гектарів, може отримати у банку до 50 мільйонів гривень. До військових дій працювала програма, державна програма підтримки бізнесу, коли не тільки аграрний бізнес, а й інші бізнеси отримували кредитування під 5-7-9% річних. Сьогодні розглядається питання про те, щоб кредитувати аграрії в банк землі, яких менше 100 гектарів. Крім того, ті аграрії, які беруть кредит до 5 мільйонів гривень, отримують кредитні кошти взагалі без заставного майна. На кредитування аграріїв у державному бюджеті передбачили 25,5 мільярдів гривень. Пільговими кредитами скористалися понад 3 тисячі сільгосппідприємств. У трійці лідерів – Кіровоградська, Вінницька та Дніпропетровська області. Це більше 1,9 мільярда, якщо брати пропорційно до всіх кредитів по Україні, то це 13%. Наші аграрії, 101 підприємство, беруть кредити для того, щоб мати обігові кошти. Каже, на сьогодні аграрні кредити сільгоспвиробники області можуть отримати у 22 банках України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.